вітаю! В ефірі новини на Відкритому, у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Презентували план аеропорту та нагородили кращих лікарів. Підсумки робочої поїздки до Дніпра Дмитра Разумкова. «Укрзалізниця» запустила вже другий склад оновлених вагонів. На полігоні військового містечка Гвардійського проходили навчання резервісти. Їдальні, у яких хочеться попоїсти. Де такі є? Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Яким буде новий аеропорт у Дніпрі, показало спікеру Верховної Ради України Дмитрові Разумкову, який сьогодні відвідав місто з робочим візитом. Проєкт нового летовища презентував голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Попередня вартість будівництва злітно-посадкової смуги – приблизно 180 мільйонів доларів. З них майже 80 – приватні інвестиції. Будівельні роботи планують розпочати влітку 2020 року, ввести в експлуатацію у 2022. Я сподіваюся, що ми дійсно в 2020 році навесні, 2022 році навесні зможемо приймати сюди сучасні великі літаки, які будуть забезпечити і економічне зростання міста, і туристичне, тому що тут є те, чого подивитись. Ми всі працюємо як єдина команда, щоб тут з'явився класний, якісний міжнародний аеропорт Дніпро. Все буде добре, запевняюсь. Такі ж герої, як і на фронті, кращі хірурги і нейрохірурги обласної лікарні імені Мечникова отримали державні нагороди. Вручив їх спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. На урочистостях побувала і наша Яна Степаненко. Поки українські бійці ведуть бій на передовій, медики захищають тил. Судинний хірург лікарні імені Мечникова Євген Провалов на фронті був лікарем 25-ї бригади. Отримав там поранення. Міна була осколкове поранення. Контузія. Після цього був доставлений в лікарню Мечникова. Після цього працюю. Нейрохірург Дмитро Гарус присвятив медицині 30 років. У нього за плечима сотні операцій. Я працюю в раді спасіння людей, тому головним є те, що вони виздоровлені. Найкращі медики лікарні імені Мечникова отримали державні нагороди. Вручив їх спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що Мечка стала тим опорним пунктом, через який проходять важко поранені бійці. І саме на плечі дніпровських медиків ліг найбільший тягар. Хотів би подякувати від себе і від Верховної Ради України, і, мабуть, просто як людина. Це дійсно дуже важка робота. І ви, мабуть, такі ж самі герої, як і ті, хто сьогодні захищає нашу державу на сході. Тому дякую вам. Саме в лікарні Мечникова отримують ще одну надію на життя та на одужання. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Захисти свій дім, захисти Україну. На полігоні військового містечка Гвардійського проходили навчання резервісти. Скликані на збори зі всієї України. Понад 200 військовослужбовців, частина з яких вже побувала в зоні бойових дій на Донбасі, тренувалися протягом 2 тижнів. Як це було, бачив Микита Доброславський. У польових умовах тренувалися понад 200 військовослужбовців. Бійці відпрацьовували вогневу, тактичну, інженерну та медичну підготовку. Стріляли з важкої техніки, автоматів та вчилися координувати роботу. Перший, другий, третій, до бою. Олексій Кіборг під час запеклих боїв захищав Донецьке литовище. У мирному житті археолог у Запорізькому заповіднику, а також депутат міської ради. У випадку загострення збройного конфлікту чоловік має бути на передовій. Тому він тут, серед резервістів. Каже, що бути у строю. Я згадую все те, що було. Знаєте, як кажуть, звичайно, що старий кінь, як кажуть, борозди не портить, але глибоко не спаше. Тому якщо ти вмієш їздити на велосипеді, тому треба постійно тренуватися. Так само, як іноземна мова, так само, як спорт, так само і військові ці звички треба постійно згадувати.
Дмитро за професію шахтар, однак в будь-який момент теж готовий взяти зброю. На навчаннях відпрацьовує спорядження бойової машини піхоти, практикується стріляти з важкої техніки. Переконаний, у випадку чого зможе скористатися навичками. То, що ти проходиш там, то з чим ти сталкуєшся там, то воно тебе держить в напрузі. Ти це знаєш на той момент хорошо. Потім, перші півроку воно проходить так, що ти ще щось помниш, ти на щось реагуєш. А далі воно все забувається потроху. Стрибали військовослужбовці із парашутом. Та перш ніж зробити крок у повітря з Мі-8, заняття на наземних тренажерах. На ВДК у дошно-десантному комплексі ми спускалися разу там щось з 2-3 метрів, потім вже з 8 метрів там спеціально є. Тобто печаточки, все теоретично все пройшли, підготовка. А потім уже, звісно, на вертольоті трошечки веселіше. Зразу теж був рівень метрів 5-7. Потім буде більше 10, і крайня десь 20. Як кажуть, воно все одно страшно. 2 тижні армійського життя позаду. Усі ці чоловіки повертаються додому. Вони в оперативному резерві Збройних сил України. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Зняти порчу та потрапити в оману. У Дніпрі правоохоронці встановили особи жінок, які ошукали 3-11-річних дівчат. Жінки підійшли до малолітніх та запропонували зняти порчу. Для цього, за словами шахрайок, їм потрібно було принести з дому гроші та прикраси. Потерпілі кажуть, наче під дією гіпнозу зібрали всі речі з дому та віддали шахрайкам. Після того, як зловмисниці отримали бажане, зникли. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження. Аферисткам загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Одна розказала, що вона ворожеє і на сім'ях наших наложена порча. Якщо порчу не зняти, рідні погибнуть. Проведено відпрацювання всіх осіб, які неодноразово були судимі за аналогічні злочини. Намагалися встановити місце знаходження злочинців, але останнє постійно її змінювало. Врешті працівникам поліції вдалося вийти на слід злочинця та у подальшому її затримати. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Якщо ви стали жертвою жінки, зверніться до поліції за номером 056-745-41-98. Під ногами шумопоглинаюча підлога, під головою – екоподушка. Такі умови для пасажирів фірмового потягу «Київ-Маріуполь». «Укрзалізниця» запустила вже 2-й склад оновлених вагонів, чим розширила сполучення та забезпечила щоденність маршруту. Хоча квиток на експрес майже вдвічі дорожчий, за нефірмовий люди готові платити за комфорт. Проїхалися в потягу і знімальна група відкритого. Експрес 9-10 Маріуполь-Київ прибуває на 3-ю колію до 2-ї платформи. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу, а вихід пасажирів до поїзду через тунель. Фірмовий експрес у Дніпрі транзитом і прибуває до міста після опівночі. Проводжає на нього дочку пан Сергій. Каже, про комфортність нового потягу знає, однак поки що з чуток. Читав я про цей поїзд, читав, давно читав, але ні разу ще не їздив. Це ж відправляємо, зараз зайду, подивлюся в поїзді, що там буде. Який там комфорт? Який має бути комфорт у поїзді, знає залізничник у 3-му поколінні пан Микола. Комфортний потяг повинен бути, щоб отримав удовольствие, починає від моменту посадки і до моменту виходу. У поїзді 3 плацкартні вагони, 6 купейних та 1 СВ. Вони не нові, як може здатися, а капітально відремонтовані у вітчизняних депо. Тут клімат-контроль та додаткові розетки. Під ногами – шумоізоляційне покриття. На вікнах – вогнетривкі ролети. Постіль – гіпоалергенна, а санвузол – вакуумний. Можна використовуватися кофеваркою, холодильником і мікроволновою печею. Ці всі услуги присутствують для використання клієнтам. Раніше маріупольський потяг курсував тільки по парних. Тепер завдяки новому складу – щоденно. Зазвичай у Дніпрі розкуповують усі місця, які відкриті для продажу, зазначають на станції. Цей поїзд є гарним вирішенням питання ще й в київському напрямку, тому що там попит значний і пасажирам
дуже зручно прибувати. Він прибуває в столицю о 7:14. Швидкість і комфорт обійдуться в копієчку. Аби проїхатися в нічному експресі, з Гаманця доведеться викласти майже вдвічі більше, ніж за нефірмовий потяг. Коштує 510-530 гривень купейний квиток, а в таких поїздах 260. То навіть не дивлячи на цю ціну, люди дуже багато підходять і хочуть їхати цим поїздом. І по времені він іде швидше і швидше. У маріупольському напрямку потяги курсують лише однією ділянкою, яка лишилася після окупації Донбасу. Тому пропуск поїздів та підвищення комфорту пасажирів максимальні. Щодня через станцію Дніпро проходять 4 пари маріупольських. Пасажиропотік – до 5000 людей. Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Їдальні, у яких розбурхується апетит. У Дніпрі у 2019-му капітально відремонтували 6 шкільних їдалень. З місцевого бюджету витратили 60 мільйонів гривень. Про це далі у сюжеті. Підлога, стеля, меблі та обладнання. Тепер усе це нове у їдальні школи номер 10. У закладі змінам радіють. Кажуть, тут не було жодного капремонту. Зазвичай тільки фарбували стіни. Ну, звісно, все було ужасно. Зараз і піщеблок весь відремонтирован. Нові раковини поставлені, нові ванни поставлені. Тобто кафель хороший положен, він не скользить, що дуже важливо. В школі навчаються майже 500 дітей. За спостереженнями директорки школи Валентини Івлєвої, найбільше учні полюбляють перші страви. І наразі після обіду майже не залишається відходів. Сьогодні ми бачимо з вами нову капітально відремонтовану їдальню. Шкільну їдальню. Наша їдальня знаходиться в цокольному приміщенні, тому пристосована була. І не дуже були зручні умови, тому що було ремонту не було декілька десятків, мабуть, років. І на сьогодні ми маємо таку красу. Їдальню оновили за 2,5 місяці. У ній збільшили кількість посадкових місць. А завдяки новим витяжкам у школі немає неприємного запаху. Тут була зроблена тільки капітальний ремонт столової їдальні з приміщеннями харчоблоку. Вартість цього ремонту 4 200 000 гривень. Наступного року департамент планує відремонтувати їдальні ще у 15 школах міста. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 21 листопада в Україні – День гідності та свободи. Він відзначається з 2014-го. Його встановлено на честь початку двох знаменних і доленосних подій у новітній українській історії – Помаранчевої революції 2004 року та Революції гідності 2013-го. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності почалися восени та мали на меті одне – захистити людську гідність. Що це за поняття – гідність та свобода? Для мене революція гідності почалась, мабуть, задовго до, тому що рік до цього пресинг, який відбувався в моїй громадській діяльності з боку попередньої влади, був настільки жорстким, що була евакуація моєї дитини з міста, були намагання віджати в нас громадську організацію з боку чиновників. 21 листопада 2013 року 1500 людей вийшли на площу в знак протесту. Тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Вночі 30 листопада на вулиці вийшло кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція. Наступного дня, 1 грудня, у середмісті Києва з'їхалося сотні тисяч людей. Було прийнято рішення цього дня відвідати столицю, підтримати тих побитих студентів, які напередодні перетерпіли гоніння нашої влади. Можна було знову повірити в те, що у нас є живе свідоме суспільство, яке прагне змін в кращу сторону. Євромайдан став відправною точкою змін. Замість застарілої системи – європейські цінності. Тому саме молодь була рушійною силою громадянської непокори. Іван Швая був учасником революції як журналіст. Згодом одягнув однострій та став до лав українських добровольців, які й досі виборюють бажану свободу України. Мій майдан почався з віче саме
моєму рідному місті в Костополі. От, оскільки коли ще акції були, перші акції були у Києві, саме стосовно асоціації з Євросоюзом. Я не прихильник вступу в Євросоюз, але асоціація, я думаю, це прийнятна річ. Чи досягли українці бажаного? Чи навчилися контролювати владу і брати відповідальність за свою країну? Напевно, ще пройшло недостатньо часу, щоб відповісти на ці запитання. Проте, принаймні, в нас є розуміння, що таке гідність та свобода і якою ціною вони даються. Гідність для мене – це можливість для кожної конкретної людини робити вибір, за який вона не буде, так мовити, нести покарання. І, власне, День гідності, який ми будемо відзначати 21 листопада, це черговий день, дуже знаковий, дуже символічний для України, для українців. Так, поволі з народу поступово ми перетворюємося на націю, стаємо сильнішими та загартовуємося, вчимося жити і цінувати свою країну, свою гідність та свободу. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Євген Каденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Один мільярд гривень – стільки Міністерство охорони здоров'я виділило на відкриття 25 новітніх відділень екстреної меддопомоги в Україні. Принаймні, одне з них має з'явитися наступного року на Дніпропетровщині. Їх оснастять сучасною апаратурою, там буде і реанімація, і операційні. Екстрену допомогу фахівці надаватимуть у режимі 24/7. Все для порятунку людей, навіть у найважчому стані. Крім цього, програмою уряду, програмою Міністерства охорони здоров'я передбачається витратити, крім цього мільярда, 922 мільйони гривень на закупівлю 470 автомобілів екстреної медичної допомоги. Пропорційно населення Дніпропетровщина отримає десь 35 автомобілів екстреної медичної допомоги. Це третина від нагальної сьогоднішньої потреби у оновленні парку санітарного транспорту. І до погоди. В місті тримається густий туман. Видимість 200-500 метрів. Служба автомобільних доріг радить не перевищувати швидкість водіям. Уже вночі очікуються сильні пориви вітру та заморозки. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.